Федерации продолжают подготовку до Олимпиады. У национальной команды щонайменше дві приємні новини. Три бронзи Ганни Резадінової на этапе Кубка світу и завзятість Аліни Максименко, с якою вона відшліфовує нову програму. Ганна Резадінова у Софії здобула три медалі у вправах з м'ячем, булавами та стрічкою. Гімнастка стверджує, після того, як на передолімпійському тижні у Лондоні здобула олімпійську путівку, до неї прийшла впевненість у власних силах. Саме головне – це виконати всі замечання тренера, доставити удовольствие суддям, зрителям і собі. Тоді оцінка вилітає. Ну, как бы, вот, що доказують ці старти. Коли я сама ухожу з площадки, я розумію, що да, дійсно. Я получила удовольствие, сразу оценка высокая. Получилось, вот просто получилось. Во-первых, она очень хорошо доделывает элементы, она имеет очень хорошие композиции. У нее получился такое вдохновение с отдачей полной, вот такой консенсус. И я думаю, что это очень серьезная заявка. Результат на змаганнях – це насамперед наслідок копіткої праці на тренуваннях. На відміну від Аліни Максименко, Резадінова не пішла на новорічні канікули, бо мала відстоювати право виступити на іграх. Не брала паузу після Кубку Дерюгіних. Тренери окреслили мету, психологічно підтримують Аню, і вона віддячує результатом. Я говорю, Аня, ти ж можеш соревноваться. От тобі в ленточки треба і ти це додіяти. І ти спокійно могла соревноваться з ведучими гімнастками Росії. Понимаете? Вот. Ну, это уже, как говорится, Боженька на нас посмотрит. Она сейчас дорабатывает и идет на большом подъеме. И у нее как бы было слабое звено, немножко эмоциональное состояние. Вот сейчас она очень становится намного ярче. Над этим работаем и слушает, и справляет. Это самое главное. Мячик более-менее как бы уже так вырисовывается. А остальные виды, конечно, еще меняем. Вот сейчас опять перед этим стартом поменяли. И перед Болгарией мы меняли. То есть мы каждую неделю что-то меняем. Потому что хочется все лучше и лучше. Что-то я уже делаю лучше, хочется опять лучше. То есть совершенствования нет предела, мы двигаемся вперед. Медалі Резадінової у Софії свідчать і про те, що судді нарешті сприйняли цю гімнастку, виставляють їй об'єктивні оцінки. Успішні виступи Ані посилюють конкуренцію між нею та Аліною Максименко у боротьбі за можливість бути першим номером збірної України. Мотивація буде дуже серйозна. Я хочу, щоб вони соревновались, навіть в залі, так як це завжди було. Боротьба все время йде. Тільки одні дають собі якусь передишку, відпочити, надіжджі, що не можуть догнати паровоз. Вот. А другой говорит, солдат не дремлет, а работает, работает, шагает вперед. У нас нет там первый, второй номер. Мы все равны, все в одинаковых условиях. Алина Максименко, конечно, она остается лидером в команде, потому что она более опытная, она более... у нее как бы больше уже авторитета, она участвовала на тех же Олимпийских играх, она уже там многократный призер, да, чемпионата мира и Европы. Мы где-то тянемся за ней, но у нас нет вот этого разделения, кто первый, кто второй. Мы все работаем, и соревнования как бы покажут. Аліна Максименко після Кубку Дерюгіної мала проблеми зі здоров'ям, певні психологічні коливання посилювали необхідність змінити програму в правах зі стрічкою та булавами. Але творчий пошук на тренуваннях свідчить, внутрішня гармонія з'явилася і гімнастка готова до нових випробувань. Вже все, вже падати некогда, треба тільки взлітати, тому часу немає. На падение. Были определенные проблемы, но сейчас мы стараемся это все устранить и довести упражнение до полного идеального вида с Ириной Ивановной, чтобы зрителю было интересно за этим наблюдать. Пытаемся еще больше усложнить программу. И это получается. Главное сейчас осталось это все успеть отработать и преподнести правильно зрителю и судьям. За словами Ирины Дерюгиной, процесс пошуку вдалих композиций триває сьогодні в усіх провідних гімнастичних збірних світу, які плекають олімпійські медальні надії. Сейчас у всех, если посмотреть, всех немножко так это... Есть неуверенность, все в поиске, все ищут, все доделывают, переделывают, групповые трансформируются, меняются, все. Потому что все хотят к Олимпиаде, главный старт Олимпиада. Европа – это только старт подготовительный. Вот. Нужно подойти к Олимпиаде в полном, как говорится, оружии. И, в принципе, Украина стремится получить медаль. Зазвичай боротьба на ключових стартах сезону триває між росіянками і українками. Ірина Дерюгіна повідомила, що у наших північних сусідів також триває пошук оптимального складу. Але наявність яскравих гімнасток і власне школи, де грації зростають до чемпіонського рівня, гарантують результат. Таких гімнасток, от, в принципі, на фоні всіх, от, я би сказала, що Росія, Україна виділяється качеством інтелігентної
доделывают все, как говорится, школа, присутствие школы. В других командах присутствия школы нет. Ну, как бы, есть более спортивные там такие команды, как белорусы, более такие атлетические девочки, вот. А школы нет. И мы над этим работаем, чтобы девочки доделывали, дорабатывали, все четко ловили, все, как говорится, стабильно работали. Вот это самый сложный момент. За 3 тижні гімнастки перевірять свої медальні амбіції на чемпіонаті Європи у російському Нижньому Новгороді. Руслан Звірін, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».